і я. Не чекали, а я прийшла. Є у вас якесь останнє побажання? Та жартую я, жартую. Сьогодні я прийшла не сама. Це фея. Заходьте, фея. Це ангелочок. Заходь, усі мої пусі. Це снігова королева. Заходьте, ваша величність. Це наш дяк. Заходьте, Опанасе Івановичу. Свят, свят, свят. Це мій красунчик. Чортик, заходь, у ти мій Рональдо. Це студентка. Вона німа і ходить з нами просто так. Дистанційне навчання відбило в неї бажання розмовляти. А це Криша. Він нещодавно вийшов по амністії. Вечір в хату. Зима дуже багата на свята, а відкриває календар цих свят одне із найулюбленіших свят для діточок – День Святого Миколая, свято любові та душевної теплоти. Але не тільки діти люблять це свято, але кожен із нас теж вірить в здійснення заповітної мрії, котра під силу лише Святому Миколаю. Навіть дорослій людині іноді хочеться повернутися в дитинство. Це свято – найкращий привід пустити свій дім казку і насолоджуватись нею разом з дітьми. Зима, сніг, холод, лід – яка краса! Мені подобаються крижані картини, снігові палаци. В них немає нічого живого. Тому вони такі гарні. Гарні, як я. Гарні, як мої подружки-сніжинки, що кружляють людяному вальсі і все навколо в лід перетворюється. Адже тепло всю красу руйнує. Свят, свят, свят. Так найбільше тепло – це тепло людських сердець. А найбільше щастя в житті – це робити добро. Добре серце зможе спалити своїм теплом навіть усе снігове королівство. Так, саме тому я і не люблю Святого Миколая. Він своїми справами робить людей добрими, а у мене аж температура підіймається. Але найголовніше, мені ніяк не вдається його заморозити. А мені розтопити? Ходить Святий Миколай по усіх усюдах, не знаючи кордонів. Минає хати, міста, палаци, втішає бідних та нужденних, роздає дарунки. Правда, подарунки отримують цього дня тільки слухняні діти, а не слухняних чекають різки. Різки? Це по моїй частині. У мене і освіта відповідна є. Є клієнт. Позитивні емоції, гарний настрій, великий заряд енергії гарантую. Свят, свят, свят. Високо-високо в небі в ту ніч можна почути срібні дзвіночки. То на санчатах їде Святий Миколай. Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджають із хмарки на хмарку, а місяць весело посміхається. В цю ніч всі повинні бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Але цього року Миколай не прийде. Так, він не вакцинований. Свят, свят, свят. Ану цить, Барбі, тримай краще мою косу. Але без самодіяльності мені тут. А я поки що заспіваю. Чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі Святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий гості завітає,
А ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хвала предвічному на небі, а людям спокій на землі. Мир вашій домівці, хай ласка Божа ваші душі осяє. Бажаю вам миру, достатку та родинного затишку. Наказую вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити. А зараз для вас будуть подарунки. Не, поспішай, святий Миколаю. Давай вияснимо, який процент вакцинованих на телеканалі? Так, а як проводиться профілактична робота? А як щодо рейтингів? Зростають? А програми нові створюються? Чи є позитивна динаміка нарощування підписок, лайків та переглядів? Ні, тут все гаразд. Це питання задамо на іншому телеканалі, я скажу, де. Ось ваш подарунок. А перед тим, як прощатись, ще скажу. Не забувайте Божої науки. До зустрічі на наступний рік. Хай оберігає вас Господь. Вже від середини грудня ми всі однаково чекаємо нового року. Чекаємо чогось особливого. Десь в душі мріємо. Загадуємо бажання. Вмикаємо новорічні фільми, вкотре переглядаємо, як 12 місяців біля багаття змінюють одне одного, чи якусь іншу новорічну стрічку із дитинства, правда? Є таке? Я була у новорічному лісі. Шукала проліски, бачила усі 12 місяців одночасно, говорила з ними. А ти впевнена, що тобі Файзер вкололи? Брати місяці допомогли мені з пролісками. Крижана хурделиця змінювалася промінчиками квітневого сонечка. Місяці попросили передати вам, що... Ні, тут 100% вакцину переплутали. Зимові місяці перепрошували за безсніжну зиму. Березень-квітень за холод, червень за дощі, липень-серпень за спеку, а осінні місяці за негоду. Вони обіцяли на наступний рік виправитись. Свят. Але найбільше зимове свято в душі кожного християнина – безперечно Різдво. Родинне, тепле свято. Тепле? Зима, сніг, лід. Все навколо замерзає. Яке тепле! Все, як я люблю. А скільки традицій і обрядів містить в собі це свято? Свята вечеря, родинні різдвяні зустрічі, сіячі, вертепи. Молоді люди переодягаються в казкових персонажів та невеликою театральною програмою вітають своїх друзів та колег із Різдвом. От як ми зараз. О, китайський магнітофон на базі фарамагнетичної стрічки. Це що за чудо бомжуватої наружності? Я – фінансова криза. Теж хочу всіх привітати. Я завжди в депресії. Люблю інфляції, регресії. Люблю помучити, сію страх. Знаю номери рахунків, банківських карток, паролі та коди ЦВВ. Так що скоро ваші статки будуть в надійних руках. Свят. Святий вечір, коли доріжки вже застелені білим снігом, на темному небі засяє ясна зірочка. Сповіщає вона про народження Спасителя світу. Зібравшись у родинному колі, люди тішаться Різдвом. Тішаться? Чим? Зимними батареями, малими зарплатами, підвищенням цін на все і все? Слухай, Криза, ти вже як наша Барбі, вічно чимось незадоволена. Життя одне, і треба прожити його так, щоб кожен день був як казка. Ну і як же без коляди? У цей день коляда лунає звідусіль, в кожній хаті, в кожному дворі.
Золотая зіронька мерехтить над хатою. Хай ваша родиненька та й буде багатою. Хай завжди на покуті сонечком хлібина. Хай живе у злагоді вся ваша родина. Христос се рождає! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Заселяйте столи та все килимами. Гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник, Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Цісся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Знизу корениста, зверху колосиста. Щоб на наступний рік було більше, як торік. Щоб було всього доволі і в коморі, і на полі. Сію-сію посіваю, з новим роком вас вітаю. І родзинкою нашого вертепу стануть наступні слова. Мир миром, пироги сиром, варенички в маслі, добра у хатинці. А за коляду дайте гостинці. Свят, свят, свят.